Китайська оборонна корпорація представила свій основний бойовий танк Вити 4 для можливого продажу в Колумбію, про це повідомило видання Інфадафанса. Китайська компанія демонструвала свою велику гаму військового обладнання на оборонному форумі Експадафанса 2023 у Боготі. Серед виставлених моделей були танки, броньовані машини. Самохідні артилерійські установки, протиповітряні ракетні системи, ракетні комплекси та бронемашини класу МРАП. Норенко активно просувала свій вити 4 також відомий як МБТ 3000 як основний бойовий танк третього покоління. Компанія наголошувала, що Колумбія може створити свій перший бронетанковий підрозділ 44 танків цього типу. Пропонований Колумбії танк має активну систему захисту Ж 5 яка включає чотири радари на башті з дальністю виявлення 100 метрів та пускові установки для контрбоєприпасів. Цей комплекс може забезпечити круговий захист від протитанкових керованих ракет та реактивних протитанкових гранат. На даний момент сухопутні війська Колумбії, які складаються з восьми дивізій, не мають важкого бронетанкового угруповання через особливості рельєфу та транспортної інфраструктури. Більшість підрозділів озброєна легкою бронетехнікою, такою як бронеавтомобілі та бронетранспортери. У разі успішної угоди з Колумбією. Продаж китайських танків може відкрити нові можливості для китайського оборонно промислового комплексу, який вже успішно розширив свою присутність на ринках Азії та Африки.